Цьогоріч у Національну академію Державної прикордонної служби вступили 290 курсантів. Серед них 32 дівчини. У виші запевняють, у 2016 році кількість охочих навчатися у військовому закладі зросла. Вони обирали майбутню професію або за власним бажанням, або за порадою батьків. Тут навчався мій батько. Він сказав, що це дуже добре вплинуло на його подальше життя. І він дуже задоволений тим, що я сюди вступив. Зараз у нас йде війна на сході України, тому треба задуматися над захистом і кордону, і взагалі піднімати престиж армії. Курсанти вважають професію прикордонника престижною і шляхетною. Захист батьківщини, на якій ми родилися, яку ми оберігаємо. По-друге, напевно, це все ж таки той ж самий престиж. Це, ну, от для мене офіцери завжди були прикладом поведінки. Мені з самого дитинства подобалася професія військового. А от з приводу прикордонної служби я вже вирішив останні роки. Не знаю, я, мабуть, більше вплинули на мої рішення батьки. У перший свій день вони отримали форму, яку відтепер носитимуть 4 роки. Безпечно входить берет, костюм бойовий не камуфльований, футболка з коротким рукавом, ремінь поясний, черевики з високими берцями, шкарпетки літні, також ремінь поясний. Вони це все майно отримують тут, приміряють, припасовують, забирають з собою, після чого йдуть в баню, де проводиться їхнє миття, і вони вже вдіваються в нову форму одягу, які будуть проходити військову службу. Та комплекти спеціального захисту. Чулки. Захисні, перчатки захисні, протигаз, плащ захисний. В подальшому вони будуть використовувати при проведенні занять з екологічної безпеки державного кордону. Уже завтра для них розпочинається курс початкової військово-професійної підготовки. А з вересня курсанти будуть опановувати військовий фах у прикордонній академії.